Четвертий рік триває суди у справі розкрадання грошей у Маяківській сільській раді. За цей час обвинувачення не зібрало достатньо доказів проти підозрюваної, колишньої головної бухгалтерки сільради Оксани Шумерук. Йдеться про 120 тисяч гривень, які, зі слів теперішнього керівництва громади, мали бути сплачені в бюджет за продані земельні ділянки, проте були оформлені як благодійні внески, а потім взагалі зникли. Так само, як і документи, що підтверджують це. Мали місце факти дивного зникнення бухгалтерських, установчих інших документів, юридичних осіб, окремих юридичних осіб, які підтверджували доводи правомірності використання коштів. Не дали результату і численні слідчі дії працівників прокуратури. Обвинувачена в справі заявила клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності з подальшим закриттям кримінального провадження в зв'язку з плином сроків притягнення до такої відповідальності, оскільки прокурором в судовому засіданні було змінено обвинувачення. Знаєте, я вже не маю здоров'я і не маю сили ходити без перестанку на ці засідання, які переносяться постійно, бо хочуть якісь експертизи робити і робити. Я не можу поїхати до дітей, які мене навчаються в Києві. Строк давності справи закінчується. Аби продовжувати боротися за гроші громади, потерпіла сторона погодилася перекваліфікувати справу з тяжкого кримінального злочину в злочин невеликої тяжкості. Я не хочу, щоб в якийсь спосіб пані Шумерук була піддана кримінальному покаранню чи то в'язниці, то ще Боже збав. Я хочу, щоб була відновлена справедливість. Княгининівська ОТГ, яка є правоспадкоємцем Маяківської сільради, не лише втратила 120 тисяч з казни, а ще й заплатила податковий борг з цієї суми в п'ятикратному розмірі. На 600 тисяч гривень, каже голова громади Олена Твердохліб, можна було зробити багато добрих справ. За це стягнення ОТГ нині теж судиться з податковою. Два суди програла. Після рішення другого Львівського апеляційного сплатила 600 тисяч. Проте подала касацію і все ж сподівається повернути кошти. Це окремий господарчий позов. Щодо кримінальної справи проти колишньої головної бухгалтерки, то 18 січня Луцький міськрайонний суд ухвалив зміну тяжкості злочину, проте звинувачення не зняв. Тобто перипетії тривають. На наступних засіданнях мають опитати чотирьох нових свідків. Це колишні депутати Маяківської сільради, які, ймовірно, можуть знати долю грошей, що зникли.